Друзі, всім вітання. То Максим Бахматов та офіс трансформації. Пару днів тому мені впала на око стаття Forbes, що я написав Павло Шеремета. В двох словах, ну, про те, що ми не для того втрачаємо так багато людей, потенційно територій, вбивають наших дітей за те, щоб чиновники знов продовжили красти. Чому нагадати, що в нас дуже погані місця по розвитку бізнесу, там 120 і менше, по сприйняттю корупції, ми одні з найгірших в світі, багато чого. Так от, то ця війна, що відбувається, вона має допомогти нам розставити всі крапки над «і», що, по-перше, той економічний провал, що буде відбуватися, ми будемо виходити з нього 10 років, якщо все буде ідеально. Якщо ці гніди будуть продовжувати красти, це буде значно-значно довше, значно гірше. Отже, це буде однією з причин потенційної втрати державності, бо немає, якщо ефективної економіки, немає державності. Тут дуже все просто. Ми, як офіс трансформації, займаємось боротьбою з корупцією шляхом глибокого проникнення в ситуацію і вирішення не серії, от крав і все. А ми показуємо, що треба робити, як треба робити, кого треба звільняти. Тобто ми працюємо з ефективністю, а не просто розповідаємо, що людина вкрала і вкрала, або компанія таке інше. Ми працюємо з 19-го року, займаємося цим системно, збираємо донати, менеджментом, розслідуваннями та проектами допомагаємо місту стати краще. Ми викрили за минулий рік, чи плюс-мінус там трохи більше, корупції в Києві приблизно на 5 мільярдів гривень. Десь парковки, десь тупо вкрали, десь закупівлі, десь вивели через невістку, все разом. Але ми маленькі і отак багато зробили. Якщо ми думаємо, що ті люди десь поділися, бо їх вбили на війні, або вони горять в танку, ні. Вони є там далі, всі ці КПшки, всі ці чиновники, всі ці депутати гнили, вони всі є. Це відео про те, щоб ви нагадували мені, а я вам, про те, що відразу після військового стану закінчення або трохи послаблення ми маємо роз'йобувати всіх їх дуже агресивно. Так само, як зараз наші воїни роблять з Руснею. До того додається те, що вони можуть прикриватися тим, що вони фоткуються в камуфляжі, в жилетах і з автоматами. Це окрема історія, як їх виводити на чисту воду, воювало воно чи не воювало і таке інше. Теж окреде. Я думаю, що ви мені допоможете. І люди, що реально воюють, це поплюжить наших воїнів, якщо хтось грає в воїна. Ти або воїн реально йде на передок, на нуль, або не зайобуй, піздуй працювати, волонтер, все інше. Проміжуточна історія? Ні. Я був дуже жорсткий до себе, до своїх співробітників і тим паче до цих чиновників. Коли буду бачити, що вони будуть це робити, а вони будуть це робити після того, я придумую, як діяти ще більш агресивніше та системніше. Я вам обіцяю. І хочу, щоб ви також вимагали і допомагали нам в цьому. По-перше, вашими розслідуваннями. Можна розслідувати разом з Київ розслідує проектом і контрол слідство інфо. По-друге, ставати нашими патронами. Чим більше у нас незалежних патронів, тим більше ми наймаємо експертів і робимо крутих розслідувань. А далі подивимось, що там буде в 2024 році, таке інше. Дякую, то Максим Бахматов, офіс трансформації та ужас, летящий на крилях ночі для київських чиновників. Пока.